все. Чи то все є, що ми тоді завідали? Якщо речі якісь лістів, ще. І цей, а зараз ми би хотіли подивитися, чи є ті речі. Чи взагалі вони але є? Ми хочемо знати, би ви мали документ на ці речі. Листи звернення, то ви докладаєте ці документи. Ми до всього, до кожного слова ми маємо підставу і докази. То добре. Ми знаємо, що було, а бачимо, що немає. Тільки перелік просто. Перелік, а бачимо, немає. Ні, фотографії немає. Було б на що ви спираєтесь, на які документи, робота і робота. Ну так, хорошо, подивитися. Нехай зараз поставити крапку, бо тих речей ми церкві не бачимо. Але і ще хочу що вам сказати, що попередній священник перед Тарасом був політичним, то він був 2 роки, а попередній собирався. Колись на нього люди казали пагідність. Людина шана посмертна від нас всіх, витачан війни. Він робив 35 чи 34 роки в нашій церкві. Ви розумієте, яка була людина? Велика відправа, зелені свята, великодні, тисячоліття хрещення Русі. Він всі цінності виставляв. І він нам кожну пояснював, що. І він казав, дорогі мої парафіяни, не казав диявол, дорогі мої парафіяни, за цю ікону можна побудувати нову церкву, бережіть її. Ікона була за нього в 90-х роках, Сидоренко пішов в 92-му році від нас. А ви кажете, в 90-му була інвентаризація, тих не було цінностей. Але та ікона, ми маємо докази, як Сидоренко відходив, ту ікону тримав, ми на все маємо, ми не маємо пустих слів. Та ікона була 65-го року отця Миколая. Ікона Богородиці чудотворна з замку Могилянки. Наприклад, ми питаємо, особисто я, і тут є багато жінок таких, що ще питали. Я підходжу, кажу, прошу отця, я хочу знати, де ікона з замку. А він до мене каже, а я з тобою говорити не хочу. Що я мала зробити? Обернулася і пішла. Ми маємо стареньку жінку, 76-й рік. Вищу освіту мала, червоний диплом, певно, в яких 50-х роках. Підходить до священика і каже, прошу отця, я хочу вас щось запитати. Він до неї каже, ти ж ніття, я з тобою говорити не буду. Це є правдиві докази. Нас мучить. Тепер я вам пояснюю. Ми маємо в Гучачі такого вовка Андрія Лікара. Він підходить до одної із сестриць нашої церкви і каже, скажи мені, я скажу відкрито все. Він підходить до лося жінки, Людмили, і каже, Люда, скажи мені, де ж та ікона в нашій церкві, що була та дорога? А вона каже, стоїть за шахтою. Ну, а ти нам можеш її показати? Це правда. А вона каже, та що вона там в хорохах? Скажіть, ікона 16 століття, Могилянка її мала до будови нашої церкви. Могилянка – це є молдаванка. Потоцькі є поляки. Пінзель є француз. В нашому місті багато тих речей. Не говорять, що потоцькі поляки. Я ж не витішився, що вони то були опольщена родина, але він навернувся на українство. То ми кажемо, ми повинні українство своє зберігати. Але не наші нації, вони нам придбали маєток. 400 років в церквах було, а тепер чому нема? Наша культура, ми мусимо то все берегти, бо ми мусимо берегти, і ми будемо до останньої хвилини, до останнього, не відступлю рівно смерті, то має бути на місці поставлено. Чи священник добрий, чи не добрий, мене не інтересує. Як він не добрий, ми хочемо знайти речі, поставити до церкви, і він має нам подивив очі. А ви кажете, Людмила Лось, то наша вдома ти має? Та що, каже, що та ікона є в Миколаївській церкві, але за шахту. Втім, захрести її за шахту. А вона, він каже, я хочу подивитися на ту ікону, а вона каже, що вона хороша. Написали ми в міліцію заяву, каже до тих, написали, що хочу бачити чаші ті, що залишив Сидоренко, вони за час відправи отця дружка ті чаші були. Визиває міліціонер отця на міліцію, в 3-й годині дня, то була осінь, знаєте, вже сьогодні 4-та тема. Дзвонить до мене участковий свого мобільного на мій мобільний. І каже, пані Галино, я би хотів, ви прийшли на міліцію, я кажу, куди? До участкового, прийшов отець Тарас і має 20 чашів, і нема тих, що ви пишете. Я кажу, мене інтересують тільки ті дві, а ті 20 ні, нехай має 20, 40, 60, я хочу бачити тих дві. А я кажу, а що отець Тарас каже? Він є коло мене, каже, участковий. Я кажу, що він каже? Що чаші були старі, потріскані, і він їх викинув. Я кажу, як золото викинув?
Зразу на другий день ми ту заяву оформляю, пишу СБУ, пояснюю номер телефона участкового, номер свій повинні зафіксувати. Щось робіть, визивайте комісію, встановляємо речі, а що я і участковий, і дручок підстрипав, будем речі дивилися, чи добре, би мене туди бухнули. Ну, правду кажуть. Ми перевіряємо їхні документи. Ні, на гарні. А вони не є мистецтвознавчі. Але помолитися, тільки не робити шоу. Дивіться, що робити. Я ж не помолитися. Через дня шоу робити. Ви казали, що ви маєте звіт адміністрації. Я вас прекрасно знаю. Я вас тут доповідаю. Будь ласка, спєсно складу комісії. Нам треба, щоб вони нам просто писали, як зібрати місто, можете, ми досить списуємо і списуємо, але присутні люди. Має бути склад комісії, видано голова комісії, видано секретар. Вони Ні складу комісії, ні нічого. Це має бути очередне шоу. Журналісти, знову ж, відеокамери і тому подібне. В даному випадку я представляю управління культури обласної державної адміністрації. Я є директор обласної інспекції охорони пам'яток історії та культури. Я Годинська Марина Олександрівна. Значить, на цей рік, на 13-й рік, в нас є в плані планові перевірки об'єктів культурної спадщини. І на цей рік в нас попадає Бучицький район. Перед тим, як ми будемо приїжджати до Бучича, ми, як положено, направимо за 10 днів направимо повідомлення про планові перевірки, і в той час ми, значить, зробимо перевірку культового храму. Скажіть, а що отець говорив, що він втік? З ким він говорив, не знаєте? Не знаю. А що він сказав, що все закінчено, шоу закінчено? Бо... До кого то він говорив? Вони не мають документа, що комісія. От ми вчора прийшли. От ми не можемо кричати тут, але ми не маємо документа, що ми маємо право перевірити. Правда, що отець приватизує церкву? Неправда. Неправда? Неправда. Ну, ви ж мені казали, що не громада. Ваші легенди – це від незнання законодавства. Ніякий отець, ні ви, тим більше, не можете приватизувати церкву. Я запитаю, пані Олександро, про яку церкву ви ведете мову? Про Михаїла. Церква – це того ж Трига Михаїла. Розпорядження голови обласної державної адміністрації. В 1997 році передана у власність релігійній громаді Української автокефальної православної церкви міста Бучич. Тільки їй. Більше нікому. Ніякій фізичній особі. Ні вам, тільки релігійній громаді.
релігійна громада має статус юридичної особи. Тільки вона є власником. А вони зараз, наскільки я зрозумів, в 97-му році потрібно було тоді виробити зробити папери. Вони не мають ніякого. Вони не зробили. Вони не мають нічого. Він зараз вирішили оформити ті документи, тобто виробитися досвід. Не повідомляючи громаду, ані але слова. Громада не знає. Громада навіть не знає. Хто то таке чув? І в 97-му році. Та чекайте, чекайте. В 97-му році ніхто не знав. В 12-му році, доки ми не піднесли то питання, ніхто також не чув. Ніхто не чув абсолютно. А в 12-му році чув, що церква приватизована, найде на громаду. А громада, чому не знає? Оця церква, знаєте, в якому стані вона сьогодні? Яка? Я тут подавно вже тут не була. Але церква, що в понеділок ходили з нівелірами і там свята обмірували з кожного боку. Нам важко сказати. Ви краще повинні. Звідки ми знаємо? Він нічого не хоче нам сказати. І всі ті, хто сидять, і вони не знають. Нічого не говорить. Ну і то, що ми чуємо, то не питає. Ну, ніхто нічого не знає, а він що хоче, то робить. А от таке одне питання. Фактично, я сам особисто бачу, було подано дві заяви в міську раду до них на приватизацію цієї церкви і Святого Михайла. От, ну, цю відмовили, тому що це є охоронний об'єкт, він не може бути одно під приватизації. На ту церкву, значить, він домагається вироблення свідоцтва на право власності. І фактично, ніби це свідоцтво, воно пишеться на особу, яка йде перша в церковний комітет. Пишеться на юридичну особу. На комітет? На комітет. Юридичною особою виступає релігійна громада УАПЦ Святого Архістратига Михаїла. Прізвище ніяке не фігурує там прізвище? Ні. Ну, а юридична хто? Особа, ну як будь-який уже. Ну, а хто сказав громаді слово, що церкву приведу? Хоч на кого найприведу? Мені важко сказати, чому в 97-му році ніхто не звертався. Можливо, було. А хто знав? Це впущення і священника, і громади. Правильно, а він був, я просто підло поступив. Підло, інакше то не можна назвати. Не сказати людям, най на громаду, най під такого. Ви тепер, а чому нема в цій церкві дійсно? Нема ніяких документів, ні в місті. Ті раді нікому нема. Що робиться, тихо подайте. У мене запитання. Прокоментуйте, будь ласка, те, що отець втік, по суті, і вас не запустив в церкву, і не підтвердив ваші повноваження як мистецтвознавці. Не буде згідно до чинного законодавства, відповідно до його дій, і вживати за. Яких саме? Згідно чинного законодавства, яке він відповідає. Ми були в редакції. Викликали Романа Толомашу Дякапа і отця Тараса закликав редактор. Каже, я шкодую, що я йому зуби не повибивав. Роман. Так каже отець Дякові Романові, то подумати лише зуби. І бігом втік. Так, і втік бігом з церкви, з редакції. В міській раді казав, що вже нам дає з Галиною машину, бо нас вже всім на цвинтар вивезли. Послухайте, сесія міської ради, так. Є депутати. Так. І він встає і каже, бо ти си вже писок заткала, я би тобі нині до машину відвести тебе живу, воду ями кинути. Депутати криком кричали, я си нічого не взяла, бо я б і скочила жива в яму, але найпоставі речі. Читає Гнатів і Козак, вийдіть із церкви. Бо вийдіть із церкви. Ми, правда, що вийшли, бо не хотіли би люди на нас розглядали. А це не є то. Я йому все прощаю, бо він є невихований священник. Але я це хочу суто церковних речей. Я хочу сказати одне, запитати у вас, у вашої влади Тернопільської. В 90-му році, в 95-му була інвентаризація в нашій церкві. Скажіть, будь ласка, хто буде відповідав, що за таких багато років, 20, не була проведена більше інвентаризація? Хто за то відповідає? А що, вважаєте, що й... кожен рік повинен проводити? Але є. Цілий час інвентаризація не закінчена. А коли закінчиться? Будь ласка, дайте відповідь. У нас 1300 цеков. І у місті. Але за 20 років можна не 1300, 3000 переписати. Одно. А друге, що чекаєте? Вже нема що красти, вже можете дати кінцеві. Ні, між іншим, у вас була програма. Я не знаю, чи є тут з районної ради. Областю була розроблена програма збереження культурної спадщини Тернопільської області до 15-го року, а до того була до 10-го року. В районній раді на РДА були розіслані ті проекти програми, є розпорядження голови, і в районній раді мала би затверджуватися ваша районна програма збереження культурної спадщини. Вона була розроблена з того огляду, щоб провести
щоб мати кошти доїхати до кожного об'єкту, до кожної пам'ятки, до кожного храму, який рахується в районах, і обстежити. І там навіть окремо був такий підрозділ щодо обстеження іконостасу церков, об'єктів культурної спадщини. Приходимо до нього і даємо йому того листа, йдемо в церкву, перевіряємо все. Беремо все по своїх списках. Ви, якщо маєте списки свої, або він має свої і він має, а Санкевич має, бо він давно писав про вашу церкву, і я знаю, що він їздив, я його статті читаю. Ми беремо то всі матеріали докупи, приїжджаємо сюди і спільно з вами робимо інвентаризацію. Так, як воно має таку бути. Таку раптову, а не план. Він, бачите, так, а він священник забрався і пішов. Так. Але ми мусимо мати такий документ. Проблем нема. Коли приїжджаєш на план, є. Ви написали добре. Так, що тут все. По-друге, міський голова, то повідомляється міському голову, чи під розписку, він має забезпечити. Міський голова має забезпечити відкриту церкву і доступ до всіх цінностей. Ви розумієте, то згідно, ну, він інакше не може. Скільки джерелів немає? Я ж чув такі слова. В 1988 році, в 90-94 вона була. Подивіться. Одна. Сидоренко є, патеричів нема, мови нема. Сидоренко всім показує, як він робив відправу. Подивіться, під нашу церкву Миколаївську, стара Євангелія. Вона має бути, вона є в переліку. Але, є, ну, так. Чися. Тепер дивіться. Тепер ту є. Тепер переліку. Тепер ми бачимо ще далі. Так більше. Це за Йоанна золота чаша, як Йоанн відходив, причащав дитину. А засягу вже нема. Самій зять причащається з другої золотої чаші. Мій зять. То це той перепишен, чи як не кажете? Ні, я сам не пишу. Це за чого було? Він поїхав в Америку, а то... Це за отця Тараса на його відправі Миколая. Він привів другого свого свята. Ну покажіть мені. Я не покажу. Вони ще мене вправили. Та чого? Ну дочекайте. Мене депутату виказав апостолу, що не дам. Апостол каже, дай мені фотографію, яка ви маєте велику зарплату, я 1500. Я вам можу дати, ви все зробили. Ні, бо то ми значить, а так, так. Правильно, копії або сканувати. Патериці срібні є. Ми їх не бачимо. Ікона тої, що гордився Сидоренко. І він її в 90 поза 90-х, 94-х, 5-х роках ікона була. Не було, але вона в церкві була. А чому у вас в переліку не була? Ні, то не в нас, то львів'яни робили. То львів'яни обстежували. Оця ікона немає. Вона була. Вона була за отця Тараса. Ви розумієте, то, що зафіксували, за то воно зафіксували. Срібний ківот. Ви кажете, не був вказаний. Ківот був. Був чаша та золота з золотими, з вибитими образками у золоті і по боках червоної рубільної каміння я мій зять з тої чаші причащається. Фотографії тоді Жовтовський робив, знаєш, в 60-х роках. Подивіться. Та і Санкевич повинен мати. Санкевич тут постійно, він був в церкві, він робив парадоксі. Тепер ми маємо... Владію ви терпіти. І не доб'ється нічого. І не хочу вам доб'ється нічого. Тікає, тікає, люди будуть просто... Подивіться, що ми маємо. Ще що ми маємо? Як був отець Сидоренко, він все показував. І тут є багато речей, ми маємо до фотографій, що як отець Сидоренко і був Пилипишин, вони ще рік обидва правили. І він йому все передав, обидва користуються. Тільки з отцем Тарасом ніхто. Жадна конфесія, ні на водохреща, ні нігде. Він ніде не йде. Він нікого не познає. Аби Петра жінка ще не придивила, що це. Так, дивимося. Отець Сидоренко відправляє Пилипишин. Нічого не сховано. Золота монстранція передана Тарасову. На їх постави на місці. Ну, а станція, це є Аймокатовицький. Ну, але наші церкві були. Але вона була. Любий господар, коли приходить начальник на організацію роботу, робить перепис, що він там має. Любий. А це чому вони записано? Вони не записано. Найнебрешня. Наші патериці. Найнебрешня. Розумієте, що було записано в 50-х роках? Ми дуже всього маємо багато.
що було записано. Давайте ми зробимо так, щоб було добре. І щоб ми зараз з вами вирішили, бо будемо голосно говорити, то нічого. Ми робимо так. Зараз робимо комісію членів з папером. З папером, щоб ми прийшли до вашого священника, щоб він нам відкрив це. Я ще не казав, що йому заборонили давати інтерв'ю. Написано, ну, так. Сказав Мефодій, заборонили інтерв'ю так. Давати. Заборонили йому. Тихо. І наш, мій начальник Мефодій, і також сказав, чужих людей до церкви не пускати. Не впускати. А я передаю вам тернопільським пан Мефодію, що він найкерує священниками, ви були добрі. А нашу церкву, керуємо громада, він за до нас. А тепер я думаю, хто має телефон?